А пока штрафной для нефтяника. Разбег, удар! Удар и гол! Гол, Сэм. Невероятный удар. Номер 21 Тимофій Листопад, який з'явився в центральній зоні в цьому матчі. Взагалі доволі незвична, здається, для нього позиція. Але потужним пострілом він пробив Романа Чумака. І рахунок стає 1-0 на користь команди «Нафтовик Укрнафта». В самому початку другого тайму мощнейшим ударом Тимофій Листопад відкриває счет в этом матчі.